Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І ще найближчу годину в цій студії будемо аналізувати головні події уже, власне, 431-го дня Великої війни. Ну і цю інформаційну годину почнемо із російського терору, який не припиняють російські фашисти на нашій землі. Впродовж останньої доби росіяни обстріляли 9 українських регіонів. На превеликий жаль, є поранені та загиблі цивільні. Почнемо із Херсонщини. Там за добу по області противник здійснив 27 обстрілів, випустив 135 снарядів. З них так само 8 снарядів випустили по самому місту Херсон і двічі обстріляли. Крім того, російські військові поцілили у райони 14 населених пунктів області. На жаль, одна людина загинула, ще одна дістала поранення. На Запоріжжі ворог продовжує також терор прифронтових населених пунктів. Зокрема, за останню добу російські війська нанесли 69 ударів по 19 містах і селах області. Один авіаудар прийшовся по Преображенці, 5 атак було з безпілотників по Чарівному та Полтавці. З реактивних систем залпового вогню били по Затищу, Білогір'ю та Гуляйпільському. Ще 60 артилерійських ударів прийшлися по Новояковлівці, Гуляйполю, Оріхову, Залізничному, Кам'янському та ще 15 населених пунктах. Є руйнування, але люди, на щастя, вціліли. Ну і більш детальніша інформація щодо наслідків атак ще уточнюється. На Дніпропетровщині цієї ночі ворог з артилерії накрив багатостраждальну Нікопольщину, зокрема, безпосередньо місто Нікополь. Минулося, на щастя, без постраждалих, але там, тобто у місті, пошкоджено 7 приватних будинків, господарчі споруди, лінія електропередач, мікроавтобус та легковий автомобіль. А вдень напередодні ворог також бив по Нікопольському району, поцілив з важкої артилерії по Червоногригорівській громаді. На щастя, минулося там без жертв та руйнувань. Ну і на Донеччині дуже гаряче, дуже інтенсивно, за добу 21 обстріл. Зокрема, з С-300 безпілотників так само фіксувалися і авіаудари, використовували активно-реактивні системи залпового вогню «Град» та «Ураган». Обстріляні населені пункти, зокрема, Авдіївка, Святогірськ, Новосілка, Константинівка, Краматорська, Бахмут, Зоряне та Карлівка. Пошкоджено 17 житлових будинків, з них один багатоквартирний, будівля пансіонату, 6 приватних автомобілів та 2 автопричепи. Ну і, зокрема, так само російські терористи били і по Слов'янську, що на Донеччині. На Луганщині за добу противник 93 рази обстріляв, власне, позиції наших військових. Зокрема, випустили 433 снаряди. Артилерійських та мінометних обстрілів з боку ворога минулої доби зазнали, зокрема, Новоселівське, Невське та Білогорівка. Ситуація в області залишається дуже складною. Ну і так само посилюють свій терор окупанти проти нашого прикордоння. На Чернігівщині за добу росіяни 11 разів обстріляли, зокрема, прикордонні громади, вели вогонь із самохідних артустановок, а також мінометів, цілили по Новгород-Сіврському та Курюківському районах. Через влучення у лінію електропередач знеструмлено кілька сіл неподалік кордону у Новгород-Сіверському районі. Щодо Сумщини, то там вночі і зранку ворог 9 разів обстріляв теж прикордонні громади. Зафіксовано 57 вибухів. Ну і, зокрема, сталася пожежа житлового будинку, пошкоджено лінії електромережі, є пошкодження нежитлових будівель. Ну, але, на щастя, повідомлень про постраждалих немає. Ну і щодо Харківщини, то сьогодні зранку росіяни обстріляли із реактивних систем залпового вогню центр Куп'янська. Пошкоджено приватний будинок, гаражі, 4 авто, сталися там пожежі, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. На Слобожанському напрямку ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли. На Куп'янському напрямку так само обстрілів зазнали ряд населених пунктів. Ну і напередодні у селі Вірнопілля 30-річний чоловік підірвався на власному подвір'ї на невідомому вибуховому пристрої.
І він був госпіталізований у стані середньої тяжкості, тому, власне, вкотре місцева влада наголошує на високій мінній небезпеці у регіоні. Детальніше про те, що зараз відбувається на Харківщині, яка ситуація, розпитаємо у нашої кореспондентки Анни Черненко, долучається з Харкова. Аню, вітаю. То, власне, як Харківщина і Харків прожив останні 24 години? Вітаю, студія. Власне, Харкові цієї доби було тихо, на щастя, але це не стосується області. У нас знову в північних населених пунктах і також на лінії Куп'янча дуже багато обстрілів. У Генштабі говорять про обстріляні Куп'янські, Харківські, Чугуївські райони. Під обстрілами були такі населені пункти, як Вовчанськ, Лиман Перший, Дворічна, Червона Зоря тощо. І щодо Куп'янську, на жаль, сьогодні зранку, напевно, ви вже озвучували це в ефірі, був обстріл центр міста, постраждали домівки, постраждали гаражі і машини. Дуже радію тому, що немає поранених через цей обстріл, але сталися пожежі і довелося на місці працювати нашим вогнеборцям. Це якщо ми говоримо про ситуацію оперативну. Так само ви озвучили трошки раніше про підрив людини цивільної на боєприпасі. За добу у нас 123 вибухонебезпечних предмети. Наші сапери вилучили, власне, зробили регіон більш безпечним на 123 боєприпаси, але їх набагато більше лишається, то знову приєднуюся до того заклику, щоб люди просто зважали на те, куди вони ступають, де вони ходять. Варто бути ще більш пильним. Це якщо ми говоримо про оперативну ситуацію. Я сьогодні хочу трошки розказати про життя Харкова і, зокрема, про волонтера 75-річного японця, якого вже знає, напевно, не тільки Харків, а й вся Україна, Фомінорі Тучубко. Це людина, яка прожила спочатку з харків'янами в метрополітені, в підземці багато місяців і вже там почала волонтерити. Цікаво, що це людина, яка просто шанує і любить історію. Він знав ще до приїзду до України, він вперше приїхав сюди саме під час повномасштабного вторгнення, він знав, що таке Голодомор, що був такий факт. От, власне, він перебував у Польщі, коли дивився наслідки Другої світової війни і вже звідти приїхав до нас. Здавав гуманітарні певні продукти, вантажі, а тепер допомагає містянам. Він створив безкоштовну кав'ярню. І це велика робота, тому що кафе його називається «Фумі». Воно працює без вихідних. Він набрав саме команду з людей, з однодумців, які більшість з ними так само жили в метрополітені, в підземці, під вибухами. До нього доєднався ще один волонтер з Японії. І з 11 до 15 години вони роздають безкоштовні гарячі обіди. Чому це велика праця? Тому що на день до них приходять від 300 і більше 500 людей щодня. Допомагають дуже багато саме японці. Да? Навіть така невеличка стіна слави є у Фумі, в цьому кафе, де він дякує людям. Окремо збирає певні такі сувеніри, щоб передати їх потім на аукціон в Японію і показати, ну, наскільки цікаве мистецтво українське, да, і знову привернути увагу до нашої біди, от яка зараз тут відбувається. Дуже приємно було бачити, що дуже багато наших волонтерів приходять саме в цю кав'ярню, щоб допомогти. І це не просто волонтери, які, знаєте, допомагають великими якимись внесками чи великими продуктовими такими обсягами, а люди, які кожен приносить щось ще, якусь там консервацію, якісь смаколики, якісь цукерки, якісь іграшки для дітей. Просто вони вдячні Фумі, доєднуються до його ідеї ось такими невеличкими презентами. Я думаю, може кожен завітати до нього в Фумі кафе, щоб підтримати, ну і, власне, спробувати гарячі ці обіди. Вони щораз різні, смачні і, головне, дуже поживні. І кілька слів від самого Фумі, від тих людей, які зараз працюють в цій кав'ярні, прошу так само. This is Japan Tanzaku. Це японський танзаку. Багато людей із Японії дають гроші на роботу кафе. На них я пишу ім'я і суму. Ось сьогоднішня дата. Ось Ейсі, Кейдзі, Тоші та Коне-Коне-Ко. Тут дуже багато імен. This date. Ми жили метро. У нас сім'я з двох дітей. І прийшов к нам Фумі. Ми разом жили. До кінця, як вона вже вийшла на поверхню, у нього була мисль
До 500 человек в день кормить, ну, бывает даже и больше сейчас уже. Где-то, наверное, так, потому что вчера было человек 500-600 было. Да, то есть, может быть, сегодня и больше, потому что люди узнают и идут, и идут, и идут. Да, много очень привозят, ну, помощь от волонтеров. Ще відзначу, що Фумі кафе чим цікаве, тим, що дійсно до його і створення, і зараз роботи доєдналася велика міжнародна спільнота. Тому що волонтери, якісь благодійники, які донатять саме на його роботу, вони дійсно є в багатьох-багатьох країнах. Ну і от я повторюся, що можна і харків'янам долучатися в якісь волонтерські організації, так само приєднуються, привозять щось смачне, якісь продукти. Тому що розуміють, що це все ж таки та сама Салтівка, і поруч із кафе Фумі там дуже багато є згорілого, побитого на ринку тих самих павільйонів, кіосків. І так само приходять до нього люди більш такі похилого віку і люди, які втратили житло. Зокрема, вони зараз живуть десь не в своїх квартирах, просто туди не можуть повернутися. Чи в них ще немає в будинках комунікації, але вони все одно, все одно лишаються жити в квартирах, а харчуються за допомогою і завдяки Фумі кафе. Нагадаю, що також в Харкові працюють і їдальні, так і гарячого харчування при школах, але все одно от потреба в них є. Як ми бачимо, якщо по кілька сот людей приходять до Фумі, до волонтерського кафе, то потреба в цьому є. Почула, Аня. Дуже дякую за інформацію. Спасибі, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова, була з нами на зв'язку і, зокрема, розповіла про життя в Харкові і в регіоні, і в тому числі наслідки останніх російських терористичних атак по регіону. Ну, а ми будемо рухатися далі і поговоримо про те, що безпосередньо і віримо в те, і знаємо точно, що росіяни понесуть відповідальність і будуть покарані за ті жахливі воєнні злочини, які вони скоюють в Україні проти цивільного населення, зокрема. І от сьогодні про це так само говорив очільник нашої розвідки Кирило Буданов. Він заявив, що росіяни, які вчинили воєнні злочини в Україні, будуть знайдені та знищені в будь-якій частині світу, де б вони не знаходилися. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов сьогодні дав інтерв'ю американським журналістам і там заявив наступне, я зацитую, кожен, хто здійснив воєнні злочини чи злочини проти людяності в Україні, в тому числі дуже кричущі, наприклад, групове зґвалтування або вбивство цивільних і дітей, кожен буде знайдений та знищений у будь-якій частині світу. Буданов додав, що для цього в Україні достатньо власних сил і засобів. Також очільник ГУР підтвердив свою впевненість в тому, що Росія не може затягувати війну та, зрештою, розпадеться. Ну, а станеться це, зокрема, і через ті внутрішні чвари і розбрат, які посилюються всередині військово-політичного керівництва. Ну, і, зокрема, це прискорює процес краху Росії. І, як заявив Буданов, російський генштаб прагне взяти під контроль російські ПВК, через це посилюються внутрішні протиріччя і не мають, зокрема, сторони, так би мовити, єдності між собою. Очільник головного управління розвідки каже, що генеральний штаб російський прагне взяти під контроль тамтешні ПВК, за словами Буданова, РФ хоче підпорядкувати своєму генштабу численні воєнізовані угрупування. Зацитую. Росіяни прагнуть створити певну головну організацію, яка буде керувати та командувати всіма цими парамілітарними формуваннями, тому що, очевидно, зараз серед них немає єдності, наголосив глава української розвідки. Ну, а я нагадаю, що напередодні ватажок російської терористичної організації Вагнер Пригожин пригрозив очільнику російської Міноборони Шойгу вивести своїх найманців із Бахмута у разі відсутності боєприпасів. Шойгу говорить про те, що йому як мінімум необхідно на добу 4 тисячі снарядів, натомість зараз вони отримують ледве 800, а взагалі, за його словами, для ведення ефективних бойових дій і, власне, там, захоплення території, як вони обіцяли, то їм потрібно аж 80 тисяч боєприпасів
рейсів на добу. Тому, от, власне, каже Пригожин, що якщо ситуація не буде змінюватись негайно, якщо вони не отримують додаткових боєприпасів від російського генштабу, то змушені будуть або померти, власне, до останнього вагнерівця в Бахмуті чи під містом, ну, або, власне, вивести свої сили повністю або частково, каже Пригожин. Ну, і він пожалівся, як я вже сказала, що його ПВК взагалі скоро зникне, адже вагнерівці закінчуються. Детальніше про заяви Пригожина будемо говорити далі. А, власне, я лише нагадаю, що от напередодні Пригожин дав таке велике інтерв'ю, зокрема, там, російським так званим військовим блогерам, і там він розповів про те, що фактично, дійсно, як я вже сказала, можуть вивести свої війська. Пригожин сказав, що якщо вагнерівці будуть продовжувати воювати в Бахмуті, то, власне, їм потрібно буде організовано відійти або залишитися і померти, якщо ситуація негайно не покращиться. Ну, і Пригожин стверджував, що от нібито він разом із Суровікіним розробили якийсь там план, згідно з яким вони фактично мали виснажити українські війська до кінця 2022 року і позбавити взагалі українську армію ініціативи на полі бою, але знову ж таки нібито через відсутність от постачання з боку російського генштабу і Міноборони Росії, от, власне, не вдалося, так би мовити, зробити цей план реальністю. Ну і взагалі він ще там продовжував істерити через український контрнаступ і каже, що він нібито відбудеться не пізніше 15 травня. Детальніше про заяви Пригожина, що насправді вони означають, будемо говорити далі. Андрій Вгірінський, політолог, долучається до нас в ефірі. Пане Андрію, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, Андріано. Радий вас бачити. Навзаєм. Отже, то що дійсно насправді означають ці заяви Пригожина? З одного боку, він каже, що вагнерівці закінчуються. Це, до слова, говорять і в наших силах оборони, в нашій Національній гвардії сьогодні заявили про те, що, в принципі, сила групи, ну, тобто група Вагнер особливо вже не впливає на перебіг подій на полі бою. Але так чи інакше, чи дійсно все так погано, чи через Пригожина намагаються зараз якось готувати російське, ну, суспільство, якщо так можна сказати, до тих невдач на полі бою, які попереду в очікувані контрнаступу, чи це якась от така політична гра самого Пригожина? Ну, ви знаєте, його слова тлумачити можна справді по-різному. З однієї сторони, він так чи інакше асоціюється в частини російського естеблішменту, скажімо, з тою історією, яка називається «Успіх», «Захоплення», «За ціною не постоїмо», ну, «Женевська конвенція в сторону» і все решта. Тобто, жорстокість, скажімо, відсутність будь-яких моральних пересторог чи моральної ціни в досягненні результату. І він її системно продавав, цю історію, через свої засоби масової інформації і іноді навіть загальнонаціональні російські засоби масової інформації, говорячи про те, що фактично переважно більшість населених пунктів, які вдалося окупувати російським військам на Сході, було це досягнуто саме завдяки відважності воїнів Вагнера. І зараз він говорить про те, що, в принципі, з огляду на очікувану наступальну операцію українських військ, його підрозділів там не буде. І можливі невдачі, які ми розраховуємо, що справді зазнають російські війська на безпосередньому фронті, він не хоче пов'язувати зі своєю персоною, зі своєю організацією і, як наслідок, ну, як мінімум, своїми політичними амбіціями з приводу майбутнього. Да? Тобто з адміністративними кадрами, які будуть призначатися, які будуть обиратися в Росії в єдиний день голосування і так далі, тому подібне. Тобто такі підготовки, можна це тлумачити як підготовку фундаменту чи платформи, пов'язаної з тим, що перемоги зі мною, да? А невдачі – це, пробачте мене, Збройні Сили Російської Федерації і командувач Герасимов. Ну, єдина ситуація, яка полягає в тому, ну, скажімо, що йому може не вдатися, да? Це те, що перемоги в Російській Федерації – це завжди той рівень асоціації чи той рівень політичних бонусів, які отримує президент. Він не схильний ділитися цими прерогативами і цими перевагами з кимось іншим. Зворотня ситуація, та, власне кажучи, в розвиток якої, можливо, з'явилося відео Пригожина, це ті відомості, які стали нам відомі минулого тижня, в яких висвітлювалась теза про начебто, ну, скажімо, те, що Путіну особисто довелось якимось чином шукати порозуміння і примирювати ЧВК Вагнера
да, і власне підрозділи Збройних сил Російської Федерації, і начебто всі конфлікти, які пов'язані з постачанням, забезпеченням, вони були вирішені. Ну а і цей конфлікт, начебто внутрішньополітичний, він був знятий. Але водночас ми бачимо, що Пригожин не зовсім згоден з цією точкою зору, яка власне мала поширення чи набула поширення в засобах масової інформації. Він хоче більшого. І станом на сьогодні, доки відбувається активна фаза війни, він має засоби для того, щоб вимагати цього більшого. Бо образ, знову ж таки, суб'єкта, який досягає результату, він для частини електорату чи для частини російського суспільства для себе сформував. І як наслідок, він хоче більшу частину, яку можна розподілити з точки зору бюджетних коштів, більшу частину перемог, більшу частину лаврів і так далі, і так далі, і так далі. Але з об'єктивності зради та критика, яка звучить з його уст, як мінімум в напрямку керівника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, вона може бути протлумачена, вона може бути надмірною, може бути протлумачена як вчинення кримінального правопорушення, пов'язаного з дискредитацією Збройних сил Російської Федерації. І в цей процес можуть включитися вже не лише безпосередньо ті підрозділи, які здійснюють і реалізовують завдання, які поставили перед ними військово-політичне командування Російської Федерації, але й підрозділи внутрішньої безпеки чи внутрішні органи правопорядку. Слідчий комітет, прокуратура, Федеральне бюро розслідувань. І він ходить не те, що по крихкому льоду, для нас, власне, його лід особливого значення немає, наскільки він крихкий чи не крихкий, але він випробовує цю систему, частину якої він не є, а саме систему силовиків, на предмет їх міцності в умовах війни, в яких у них не так багато козирів для того, щоб спілкуватися з громадськістю, да, для того, щоб вести чи окремі телеграм-канали, чи відповідно поширювати інформацію. У них медійна вага нижча, ніж у нього. А в нього вона висока. І він її намагається монетизувати. В певний момент, вірогідніше за все, його зупинять. Його зупинять і, скажімо, або змусять прийняти на себе там ризики поразки, та, і репутаційні мінуси, або просто до певної міри замовкнути. Ми що схоже з вами бачили на прикладі того блогера, з яким сталося прикра для його близьких, але я не думаю, що для українців, прикра несподіванка в Санкт-Петербургу. Це ж був теж своєрідний внутрішній сигнал Пригожину саме з використанням тих людей і тих суб'єктів, які формують його медійний образ. Я би до його висловлювань не відносився з позиції аналізу ситуації на фронті, вони не претендують на об'єктивність, і ми насправді в силу специфіки, напевно, діяльності приватних військових компаній не можемо об'єктивно судити, наскільки вони закінчуються чи не закінчуються. Є проблеми, зрозуміло, з мобілізацією. Є проблеми з вербуванням в якості учасників приватних військових компаній, зеків, як це було раніше. І по мірі того, як в нього втрачаються чи закінчуються люди, втрачається і сенс в такій структурі, як приватна військова компанія Вагнера, і втрачається сенс в такому суб'єкті, яким є сам по собі Пригожин. І, можливо, проти нього якраз і діють окремі сили всередині Російської Федерації асиметрично. Тобто не надають можливості вербувати, не надають можливості здійснювати певні військові операції. І вважають, що таким чином вони просто його якості суб'єкта-претендента на реалізацію політики в Російській Федерації, чи в частині Російської Федерації, вони його просто знімуть. Знову ж таки, до того моменту, доки в його наявності зацікавлений Путін, він буде існувати. І ті, скажімо, протиріччя, бюрократичну війну, яка ведеться всередині Російської Федерації, між ним, його політичною і медійною вагою, і силовиками, які все-таки є структурою більш розгалуженою, більш стійкою, інституційно стійкою навіть, вона може бути, знову ж таки, подолана безпосередньо самим втручанням першого. Що не факт, що Пригожин цього не хоче. Він хоче безпосередньої комунікації, безпосередньої залежності, безпосереднього отримання команд і виконання цих команд від першої особи в країні. Не замикаючись, допустимо, в питаннях постачання озброєнь на Герасимова. Бо це робить його залежним від іншого відомства. А от якщо команду і безпосереднє підпорядкування він має перед Путіним, то для нього повинні бути всі двері відкриті. Не факт, що йому це вдасться.
Ну, так, давайте ще спробуємо якраз це оцінити, наскільки дійсно зараз Пригожин може отримати більше впливу і, зокрема, більше прихильності самого Путіна. Він у цьому своєму інтерв'ю згадав ще й Суровікіна і казав, що вони там разом розробляли якийсь план, як виснажити українську армію вже до кінця минулого року. Як ви думаєте, для чого він згадав Суровікіна? От Американський інститут вивчення війни пише, що це відбувається якраз на фоні, поки російський диктатор знову намагається там робити якісь перестановки в російській армії у такий спосіб. Там і Суровікін, і Пригожин, ймовірно, очікують, ну, зараз отримати якось більше впливу. От чи вдасться їм це? Ну, скажімо так, базова відправна точка, да, це ми сприймаємо Суровікіна і Пригожина як єдине ціле людей, які мають спільні інтереси. Їх об'єднує в цих спільних інтересах їх покровитель більш високого рівня. Це представник, якщо не помиляюсь, Росгвардії, одного з підрозділів Росгвардії в Російській Федерації, який безпосередньо відношення до ведення війни на території України немає, але він має політичну вагу і, знову ж таки, він відповідає все-таки за елементи внутрішнього правопорядку всередині Російської Федерації. На противагу Суровікіну, який фактично був командувачем тривалий час ходу воєнної кампанії з боку Російської Федерації на території України, його замінили, чи, скажімо, його змістили, ну, вже кадровим військовослужбовцем, стратегом, тим суб'єктом, який, власне, уособлює армію, це безпосередньо паном Герасимовим. І виходить ситуація така, що, згадуючи Суровікіна, ну, Пригожин лише підкреслює цей взаємозв'язок і цю версію того, що це окрема гілка, яка не зовсім, ну, не те, щоб не виконує команди Герасимова, да, але та, яка має там альтернативну точку зору з приводу того, яким чином повинні були би розвиватися події на фронті України. І, можливо, в їхньому баченні, чи в тому плані, там, конкурентному плані, якщо ми допускаємо, що Путін розглядає там різні плани, да, і здійснює не лише тактичне керування операцією, але й стратегічне, да, в нього є один план від Герасимова, ну, при якому останній, допустимо, каже, що ми весняний і зимовий період будемо приділяти моменту, який стосується укріплення наших позицій в очікуванні наступальної операції Збройних сил України. І інша сторона, ну, допустимо, Суровікін, да, і Пригожин, які кажуть, ні, за ціну не постоїмо, треба більше мобілізації, треба більше тіл, більше трупів, ну, тобто, живою хвилею і живою силою при наявності там артилерії чи необмеженої кількості артилерії, старої техніки, ми так чи інакше повинні перемелювати фронт, ми повинні воювати до останнього, ну, тут можна його статтю, вірніше, ту публікацію, згадати, яку частину нашого суспільства теж тривалий час обговорювало, де він згадував про закахтіться, да, на території України, говорив про те, що ліберальна частина російської еліти приведе до руйнування, ну, її прихід до влади, от цей от поступки, перемовини, заморожування війни приведе до руйнування Росії. Да, ну, тобто в нього такий доволі агресивний стиль, як в питаннях ведення внутрішньої політики, так і стратегічного бачення того, до чого можуть привести, власне, ну, заходи, пов'язані не з ескалуючою агресією. І от зараз момент X, да, при якому Путін, вислухавши, допустимо, цих два плани, сказав, що ні, от нехай Герасимов займається, формує оборонні редути, чекаємо наступу, дивимося, як впораємося, а далі визначаємося, ну, ми подальшого розвитку цього плану, допустимо, з вами не аналізуємо в силу того, що його не знаємо. І у випадку, якщо наступальна операція українців, вона є ефективною, і ми на це розраховуємо і цього істинно бажаємо, російські збройні сили відходять від тих ліній, які вони зайняли, то виходить, що в момент, певний критичний момент, який треба буде пояснювати внутрішній аудиторії Російської Федерації, може з'явитися той такий Суровікін і Пригожин і висловитись наступним чином. Бачите, ми вам пропонували інший варіант, а ви вибрали, ну, Герасимов варіант. Що вам говориться про питання Герасимова? У вас тут вибори президента у наступному році. І не факт, що ви до наступного року вийдете, чи, власне, ваші там єдині Росії треба виходити на осінь з виборами, в яких громадяни не відчувають себе тими, що програли, чи, власне, похитнулася позиція Російської Федерації на фронті. Да? І що ви отримали? Ви отримали негативний бек для своєї електоральної підтримки. Бо люди загинули, територію ми втрачаємо, переможні настрої змінилися настроями розпачу. Значить, що треба робити? Треба Герасимова кудись загубити. Ну, в тому сенсі, перевести в тил, нехай займається мобілізацією, електронними реєстрами і так далі. А ми от будемо командувати. Знову ж таки, ми виходимо з того, що
Так чи інакше, ну, те, за що вони борються, це не стільки, скажімо, прагнення перемоги, скільки в їхньому розумінні це наявність важелів впливу. Раз. Ну, сам Пригожин, він не зможе стати головнокомандувачем Збройних сил Російської Федерації. Да? Він не є кадровим військовим, він не перебуває на військовій службі, і йому навряд чи будуть підкорюватися безпосередньо військовослужбовці чи високого рівня керівництва, чи середнього, чи нижчого. Ну, просто в силу специфіки служби і ментальності військовослужбовця. А Суровікін, ну, цілком. Чому ні? Він якраз є тим військовослужбовцем, кадровим, який пройшов службу, випробування в Сирії і так далі. І от просто це питання фактично конкуренції за те, хто управлятиме тими Збройними силами Російської Федерації, він в їх інституційному розумінні. Це саме як армії країни. Не просто військових формувань там, чи добровільчих батальйонів, ну, в них же ж і такі форми військових формувань начебто є, а безпосередньо армію. Ну, а той, хто управляє армією, той управляє бюджетом. Ну, а бюджет, за великим рахунком, це немало-небагато треба освоїти, можна освоювати щороку в межах 80-100 мільярдів доларів. Зрозуміло, що після Герасимова наступним, ну, неодмінним об'єктом військово-політичної критики буде і Шойгу. Ну, але до Шойгу вони вирішили, я так розумію, поки що не долучатися, а займатися виключно от історією безпосередньо керівника Генерального штабу. Ну, щодо самого Герасимова, наскільки можуть бути зараз сильні або слабкі його позиції? От сьогодні Буданов в інтерв'ю заявив, що Генштаб взагалі зараз прагне взяти під контроль російські ПВК. Ну, і там не тільки Вагнер, а й інші, їх багато, і вони конфліктують між собою. То, на ваш погляд, от дійсно, якщо ми говоримо про Герасимова, після його призначення керівником фактично війни, так, російськими військами в Україні, він не проявив, ну, тобто його армія не показала якихось суттєвих результатів, не було там суттєвих успіхів на полі бою. То чи дійсно от може він зараз фактично тут переграти, так би мовити, і Пригожина, ну і, зокрема, взяти під контроль і інші приватні військові компанії? Ну, з огляду на те, на що жаліється Пригожин, він якраз намагається це робити, бо в його управлінні знаходяться засоби ведення війни. Ну, засоби – це не лише люди, але це в тому числі і техніка. І, відповідно, немає техніки, немає артилерії, немає зброї, ти людьми довго не повоюєш, вони в тебе просто закінчуються. А якщо ти хочеш, щоб ці люди воювали і ти якусь там частину чи долю бонусів для себе отримував, да, як керівник приватної військової компанії, то будь добр, передавай її не безпосередньо там, знову ж таки, інституційне адміністрування Збройними силами, але, як мінімум, скажімо, вони будуть елементами планування, які будуть виконувати вказівки безпосередньо Генерального штабу. І, ну, знову ж таки, Герасимов використовує ті елементи, які знаходяться в нього в руках. І те, що в Росії створюється, по-моєму, 3 чи 4 ще доволі потужні приватні військові компанії, ну, потужні не з точки зору їхньої там ефективності, де вони себе проявили, да, а як елементи А, і зовнішньополітичної експансії, Б, елементи частини корпорації Російської Федерації чи великих платників податків, там нетоекспортерів, да, стратегічних сировинних ресурсів. Тобто в них необмежений чи величезний просто фінансовий ресурс для того, щоб вони існували. І ці приватні компанії, вони як будуть забезпечувати потреби Росії там на зовнішньому контурі, так і проявлять себе в, скажімо, ну, намагатимуться проявити безпосередньо на полі бою. І підпорядковуватись вони при цьому, скоріш за все, будуть, ну, безпосередньо Генеральному штабу Збройних сил. І вже тоді виникає така обставина, при якій можна показати, що, ну, Пригожин не є безальтернативним. Тобто не він один може створити приватну військову компанію, не тільки його приватна військова компанія є на полі бою, не тільки його приватна військова компанія є ефективною, є і інші, які мають більші преференції, більші бонуси, так само, ну, продемонструвати, не знаю, там, окупують вони чи знищать якийсь населений пункт, там, село, да, і будуть розказувати, що от наша історія успіху, бо ми знищили 3 чи 5 будинків, в яких, будемо сподіватися, на той момент не буде вже нікого і людських жертв не буде, але от населений пункт чи певні координати вони зайняли. І скажуть, ну так він не унікальний і немає нічого унікального в Пригожину. Тобто, ну, його розмивають настільки, наскільки можуть це зробити, в тому числі конкуруючи на його полі, ну, тому, яке вважалося його монопольним. Ми ж не чули з вами про інші приватні військові компанії в Росії. Вагнера. Був створений міф, що є один
тільки Пригожин, той, який може організовувати відповідну роботу. Але виявляється, що ну, він не один і він не найбільш ефективний. І поступово, це ж не питання просто одного чи двох днів, там, чи місяця. Да? Ну, та сама приватна військова компанія Вагнера, вона існувала в часі і просторі ще з часів, напевно, там, 17-го чи 16-го року, коли їх інтенсивно там, і в Сирії використовували, і зараз використовують в Африці. Ну, тобто те, що вони виконують окремі завдання, там, чи по навчанню, чи по забезпеченню безпеки лідерів ну, країн, які прийшли до влади там, в силу військових переворотів чи державних переворотів, бо для них це важливо. Цей елемент безпеки. І ну, на цей ринок, як той, який є доволі ефективним і прибутковим, що теж, до речі, є правдою, бо регулярні війська, там, чи той самий Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, він не може надавати місію, пов'язану з охороною чи безпекою там, не знаю, лідера якоїсь африканської країни, да, просто в силу того, що для цього потрібні там офіційні відносини, офіційні звернення і так далі, і тому подібне. А от приватна військова компанія може це робити і такі послуги надавати, а далі отримувати відповідні економічні бонуси там в вигляді контролю над золотовидобними шахтами чи рідкоземельними металами, і що в свою чергу приводить як до багатства тих, хто безпосередньо управляє компанією, так і можливості впливу на політику з боку самої Російської Федерації. І Росія виявилась для себе, що такий вид бізнесу має право на життя і розвиток всередині їхньої країни, хоча всередині їх країни створення приватних військових компаній воно заборонено на рівні закону. Тому його розмивають. Його будуть розмивати як медійно, так і будуть розмивати, скоріш за все, в частині от безпосередньо цього бізнесу, який називається бізнес на війні, чи війна як бізнес, ну, кому яке формулювання більше подобається. Пане Андрію, почули вас. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на зв'язку. Друзі, прийшов час і мені прощатися з вами. Дякую, що були разом із нами впродовж останніх майже 2 годин. Але на сам кінець ще хочу принагідно, власне, привітати і нагадати, що сьогодні наші бійці, які фактично першими зустріли ворога, наші прикордонники відзначають, власне, професійне свято. Зокрема, 24 лютого вони, як я вже сказала, були тими, хто першими зустрів ворога. Зараз вони продовжують боронити нашу землю в найгарячіших точках нашого фронту. Тому, звісно ж, слава нашим героям і вічна пам'ять тим, хто пожертвував найціннішим за нашу свободу і незалежність. Ну і сьогодні президент України Володимир Зеленський також привітав прикордонників із професійним святом і вручив державні нагороди. Давайте далі дивитись, як це було. Усі присутні, це честь для мене вітати вас сьогодні з професійним святом. Бо незалежність України ціною власного життя із 11 повернутися з перемогою. Я дякую вашим родинам за вас, за днем. Слава усім нашим українським воїнам прикордонникам. Thank you.
нагороджено. Відзнаку президента України отримує начальник.